6 фотографій з National Geographic протягом кількох років фотографували дітей з різних країн. Результат на виставці «Діти світу», яку відкрили у мистецькому арсеналі. Олена Царенко розповість більше. Цю світлину зробив український фотограф Андрій Гетьман під час військового параду у Краматорську. Як зазначають самі організатори, вони відібрали з понад 100 фотографій лише 16 робіт. Артем Гетьман з 2013 року подорожує Азією. Наразі знімає у В'єтнамі. Аби поговорити про його роботу, з фотовиставки зв'язуємо скайпом. Серед таких подій появляется куча маленьких, веселых, интересных, красивых деток. Все больше, все чаще одетых в вышиванки, вот какие-то очень красивые вот наряды. Естественно, это привлекает не только вот, ну, всех остальных, но и меня, в частности, как фотографа. Поэтому, ну, как для фотографа, наверное, появилось много интересного материала, которого можно вот, снимать сейчас. Коли вже була готова концепція виставки, я зробила особисто розсилку усім фотографам із різних куточків світу. Це були фотографи National Geographic, фотографи Vanity Fair, і які нам надавали фото. Близько було 100 фото. І 100 фото ми відібрали ось ті, які, на нашу думку, є найяскравішими, найпозитивнішими і відображають різні культури. На цю виставку також прислали свої світлини Генрі Докторелло з Об'єднаних Арабських Еміратів, Кеміль Вараль з Турції, Петра з Хорватії, Майкл Марквант зі Сполучених Штатів та Хагу Суза з Індії. Коли діти бачать якісь певні фотографії фотографів, вони, по-перше, переживають ті відчуття, які хотів нам показати фотограф. Хтось може побачити сміх, а хтось може побачити якесь розчарування та, ну, або якийсь сум. Цю виставку я вперше побачила, і мені найбільше сподобалась дівчинка. Вона радіє від життя. Знімали фотографи на 5 континентах. На виставці зібрали кращі роботи, кажуть організатори. Олена Царенко, Олександр Прозоров. Новини культури.